Привіт, шановне панство, здравствуйте, дорогі друзі. Сьогодні 9 мая. Набережна, Дніпро. Посмотрите, как Днепр празднует, либо оплакивает. Десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон. Под Курской и Орла война нас довела до самых вражеских ворот. Они родила. Память за загиблими. Всі ходять з шариками. Іде ремонт. А це Дніпро. Навколо різні кафешки. Сьогодні прекрасна погода. Тучки і ні одної зірки. Люди ходять з шариками. Виставка розпродаж. Сцена попереду. Вечером должен быть какой-то, наверное, концерт. А, уже почався концерт. Память за загиблими солдатами. Олесь Гончар у 40-45 роках. У є майбутнє, і таке прекрасне, таке юне, таке справжнє, що віддаючи за нього молодість, ми тільки виграємо. І це правда. А на сцені знов ансамбль народного танцю «Калинонька» на галявні. «Калинонька». Пам'ятаємо, перемагаємо. Красиво молодь танцює. В вишиваних сорочках. В народному вбранні.
добром, миру нам всім. Малеча. Трюху! Файна гуцулочка звучить в виконанні дитячого ансамблю. І в Дніпрі теж вміють гарно танцювати. Багато людей зібралося навколо. Парад просувається від пам'ятнику пам'яті солдата, іде по набережній Дніпра. Попереду просувається автомобіль. Військові, ветерани, військовий оркестр. І велика кількість людей.
ці йдуть з маками. У когось радість, у когось сум, у когось в минулому загинули діди, прадіди, сестри, брати. У кожного своє горе. Но всі пам'ятають і віддають дань пам'яті погибшим. Представники влади теж йдуть у цій колоні. Олександр Вілкул, його батьки та друзі. Багато хто з людей несе фотографії своїх родичів, близьких, знайомих, друзів, які загинули у війні. Це велика честь і пам'ять погибшим. Пам'ять, пам'ять, пам'ять. Ми пам'ятаємо. З різних міст всієї області приїхали люди, щоб літаки у небі. Ці фотографії – це і пам'ять загиблим. Міста Кривий Ріг, Кам'янське, Дніпродзержинськ. Колишньому, тепер Кам'янське. Пам'ять за загиблими. І сумно, і важко на душі. Різні райони міста Дніпра, різні райони області присутні на цьому марші слави. Тільки що звучали пісні воєнних літ. Бачите, навіть практично рух не перекривають, колона собі просувається. Машини рухаються з однієї сторони. Колона йде по іншій стороні. Все цивільно, все красиво. Поліція. Гвинтокрил.
молоді парубки. Вертолет делает разные пируэты. Що ж, любі друзі, буду, напевне, завершувати свій невеличкий сюжет. Всіх з святом, святом пам'яті. Будьте, друзі, щасливими, любіть одне одного. Пам'ятайте, згадуйте, шануйте рідних, близьких, друзів. Дякую вам гарно. Святом пам'яті.